Розділ двадцять перший того вечора розмірі була знову зайнята. Хтось із акторів святкував свій день народження. У вестибюлі Дік здибався із колісом клеєм, але йому хотілося пообідати на самоті, і він сказав Колісу, ніби має якесь побачення в Ексельсіорі. Він однак випив з колісом ще коктейлю, і коли вийшов з бару. Його невиразне почуття невдоволення переросло в нетерпіння. Він уже не мав ніяких підстав відкладати повернення до клініки. Зрештою, це навіть не закоханість, а просто романтичні спогади. А кохання в нього одне ніколь. Хай часом вона буває нестерпна. Та все таки він кохає тільки її. Проводити час з розмірі означало потурати своїй слабкості, проводити її з колісом означало додавати до нічого ніщо. Біля входу до Ексельсіору він зіткнувся ніс до носа з Бебі Уорен вона витріщила на нього свої великі гарні очі, схожі на мармурові кульки. Я гадала, що ви в Америці Дік. Ніколь тут з вами. Я повернувся до Європи через Неаполь. Погляд її ковзнув по чорній стрічці на його рукаві, і вона похопилася Прийміть моє глибоке співчуття. Хоч не хоч, довелось обідати разом. Розповідайте, що у вас чути, зажадала вона. Дік виклав їй усе, і бебі насупила чоло. Їй треба було звалити на когось відповідальність за трагедію сестри? Чи не вважаєте ви, що доктор Домлер з самого початку обрав неправильний метод лікування? Методи тут загалом стандартні, хоча, звичайно, до кожного хворого застосовується індивідуальний підхід. Дік, я не фахівець і не маю наміру давати вам поради, але, може, їй слід було б перемінити обстановку. Вирватися з лікарняної атмосфери, жити так, як живуть усі люди. Але ж ви самі хотіли тієї клініки. Казали, що тільки тоді будете спокійно за Ніколь. Так, казала. Бо мені не подобалося ваше самітницьке життя на Рівєрі, на отій безлюдній горі. Я зовсім не пропоную вам повернутися туди, але чому б вам не переїхати, скажімо, до Лондона? Англійці. Найурівноваженіші люди в світі. Аж ніяк, заперечив він. Запевняю вас, я їх добре знаю. Найняли б собі на весну будинок у Лондоні. У мене навіть є на прикметі гарнесенький будиночок на Талбот Сквер, і, до речі, вмебльований. Оселилися б там і жили б собі серед здорових, урівноважених англійців. Ще трохи, і вона певно почала переповідати. Пропагандистській історіки зразка 1914 року, але він, засміявшись, урвав її. Нещодавно я читав один роман Майкла Арлена, і якщо це. Вона вбила Майкла Арлена одним помахом салатної ложки. Він пише тільки про якихось дегенератів, а я маю на увазі справжніх повноцінних англійців. Після того як вона так легко відхрестилася від своїх друзів. І їхнє місце в Діковій уяві зайняли безвиразні обличчя чужеземців, якими аж кишать маленькі готелі Європи. Звичайно, це не моя справа, знову почала бебі, готуючись до нової атаки, але покинути її саму в такому оточенні я їздив ховати батька. Розумію, розумію. Я вже висловила вам своє співчуття. Вона посмикала кришталеві кульки на миста. Адже у нас тепер стільки грошей, що ми можемо. Якщо вона й здогадувалася про бридку правду, справжню причину хвороби Ніколь, то постаралася витруїти цю правду із свідомості, заштовхати її якнайдалі в темну закурену комору, як картину, помилково куплену в художника, що так і не став модним. Вони продовжили розмову в ульпії, заставленій бочками винарні, під акомпанемент, Звучи моя фанфаро, яку майстерно виконував хлопець гітарист. Там до них підсів Коллі склей. Може, я не підходящий чоловік для Ніколь, сказав Дік. Але вона однаково б вийшла заміж за кого небудь, схожого на мене, за людину, в якій сподівалася б знайти опору. Ви вважаєте, що з іншим чоловіком? Вона була б щасливіша. Вголос подумала бебі. Що ж можна спробувати? Аж коли Дік зігнувся від сміху, вона зрозуміла безглуздість свого зауваження. Але зрозумійте мене правильно не думайте, ніби ми не вдячні вам за все, що ви зробили, запевнила вона. І ми знаємо, що й вам бувало тяжко. Ради бога, бебі, запротестував Дік. Таке можна було б казати, якби я не кохав Ніколь. Але ви все таки кохаєте, ні, Коль? занепокоєно спитала вона. Коліс уже збагнув, про що йдеться, і Дік поспішив перемінити розмову побалакаймо про щось інше. Хоч би про вас. Чому ви не виходите заміж? Ми чули, ніби ви заручені з лордом Пейлі, двоюрідним братом. Вже ні. Вона знітилася і опустила очі. Це було минулого року. Але чому ви все таки не виходите заміж? допитувався Дік. Сама не знаю. Один чоловік, якого я кохала, загинув на війні, а другий відмовився від мене. Розкажіть мені про це, Бебі, розкажіть, як ви живете, чим живете? Ви ніколи зі мною не ділитеся. Ми завжди розмовляємо тільки про Ніколь. Вони обидва були англійцями. По моєму, в світі немає людей вищого гатунку, ніж справжні англійці. Я принаймні не зустрічала. Перший був. Ет, це довга історія, а довгих історій ніхто не любить, правда? Ще й як, озвався коліс. Ні, чому ж, по-моєму, все залежить від того, як їх розповідають. Ну, це вже ваш фах, Дік. То ви вмієте розворушити товариство однією фразою чи влучним словом. Тут потрібен особливий хист. Ні, тільки спритність, лагідно заперечив Дік, уже втретє цього вечора, не погоджуючись з нею. Певна річ, я надаю великого значення формі. Люблю, щоб усе робилося як належить, і з розмахом. Ви, напевно, дивитеся на це інакше, але ви мусите визначити. Що це свідчить про цілісність моєї вдачі? Дік міг би знову заперечити, але промовчав. Гітарист заграв нову мелодію. Її голос потонув на мить у металевому брязкоті струн. Але бебі перекричала музику Я рідко припускаюся великих помилок. Тільки дуже великих Бебі. Вона помітила глузливі іскорки в його очах і перемінила тему. Видно, вони неспроможні були знайти спільної мови, а про те щось у ній подобалось йому. І дорогою до Ексельсіору він не жалів компліментів, від яких вона аж танула. Наступного дня розмірі наполягла, що вона частує Діка сніданком. Вони поїхали до маленької тракторії, власник якої італієць працював колись в Америці і замовляли там яєчню з шинкою і вафлі. Після сніданку вони повернулися до готелю. Відкриття діка, що ні він її, ані вона його не кохає. Більше розпалило, аніж розхолодило його жагу, тепер, знаючи, що вже не війде в її життя надовго, він жадав її, як жадають блудниці. Мабуть, думав він багато чоловіків називають коханням саме таке почуття, а не самозабутню душевну одержимість. Що змішує всі кольори життя в одну мажорну барву те, чим колись було для нього кохання до Ніколь. Йому й тепер завдавала фізичної муки думка про те, що Ніколь може вмерти, чи назавжди втратити розум чи покохати іншого. В номері розмірі сидів Никотера, який одразу завів розмову про акторські справи. Коли розмірі нарешті дала йому зрозуміти, що він тут зайвий, він пішов, грайливо протестуючи, і на прощання цинічно підморгнув Дікові. Потім, як ведеться, ожив телефон, прикувавши до себе розмірі хвилин на десять. Дікові увірвався терпець. Ходім краще до мене, запропонував він, і вона погодилася. Вона лежала на широкій тахті, поклавши голову йому на коліна. Він перебирав кучері, що спадали на її чоло. Можна знову запитати, сказав він, про що? Про чоловіків у вашому житті. Я просто цікавий, щоб не сказати хворобливо цікавий. Ви хочете знати, що в мене було після знайомства з вами? Або до цього. Ні, ні. вигукнула вона. Доти в мене нікого не було. Ви перший чоловік, яким я по-справжньому захопилася, ви й тепер єдине моє справжнє захоплення. Вона помовчала, замислившись. Це сталося потім, через рік. То він. Та. один чоловік. Він скористався з цієї ухильної відповіді. Хочете, я розповім вам, як усе було? Після першого невдалого роману. Настала довга перерва. Другий виявився вдаліший, але про кохання там і не йшлося, ну а за третім разом усе вже було гаразд. Він сам себе катував, але зупинитися не міг. Потім був один бурхливий роман, який згас від перегріву почуттів І тут ви злякалися, що у вас нічого не залишиться для того, кого ви покохаєте по справжньому. Він почувався майже вікторіанцем. Цього разу. Задзвонив його телефон. Голос Нікотери попросив покликати розмірі. Дік затулив трубку долонею. Ви будете з ним розмовляти. Вона підійшла до телефону і так заторохкотіла по італійському, що Дік нічого не зрозумів. Телефон забирає у вас надто багато часу, сказав він. Уже по четвертій, а на п'яту в мене призначена ділова зустріч. Ідіть розважайтеся. Із сеньором Нікотерою. Навіщо ви говорите дурниці? В такому разі забудьте про Нікотеру, поки я тут. Якби ж то все це було так просто, вона раптом заридала Дік, я кохаю вас тільки вас і нікого більше, але що ви можете мені дати? А що може дати Нікотера вам чи будь кому? Це зовсім інша справа. Бо молодість тягнеться до молодості. Він нікчемний макаронник, сказав Дік. Він шаленів одревнощів, він не хотів, щоб йому знов завдали болю. Він просто дитина, сказала вона, схлипуючи, ви самі знаєте, що я передусім ваша. У відповідь на ці слова він обійняв її за стан, але вона втомлено відхилилася назад, і якусь мить він тримав її так ніби в заключній позі Адажіо. Очі її були заплющені, а волосся звисало, як в утоплениці. Відпустіть мене, Дік, у мене все в голові сплуталося. Він нагадував лютого птаха, і вона інстинктивно хотіла затулитися від нього, налякана цим вибухом невиправданих ревнощів, який приглушив звичну чуйність і доброту. Я хочу знати правду, сказав він. Гаразд, ось вона. Ми часто буваємо разом. Він освідчився мені, але я відмовила то що з того? Що я, по вашому, маю робити? Ви ніколи мені не освідчувалися. Може, ви скажете, що я повинна до старості фліртувати з такими недоумками, як Коль Склей? Вчора ввечері. Ви були з Нікотерою? Це вас не обходить. Вона знов заплакала. Ні, вибачте, Дік, звичайно, обходить. Ви й мама єдині дорогі мені люди в світі, а не котера, сама не знаю. Уникаючи відвертих відповідей, вона зайшла вже так далеко, що навіть найпростіші слова, здавалося, несли в собі приховане значення. Я для вас уже не той, ким був у Парижі. Коли я з вами, мені легко й радісно. Але в Парижі було інакше, а може, й ні. Хіба ж пам'ять владна над почуттям? Він підійшов до шафи і взяв свій вечірній костюм. Якщо кохати розмірі не можна було, не вібравши в серце всю гіркоту і ненависть цього світу, то він її і не кохатиме. Справа не в нікотері, вигукнула вона. А в тому, що завтра вранці ми всі виїздимо до Ліворно. Ну, чому? Чому все мало статися саме так? Сльози знову бризнули з її очей. Як це несправедливо? Краще б ви не приїздили сюди. Краще б усе лишилося просто чудовим спогадом. Мені так тяжко, наче я посварилася з мамою. Він почав одягатися. Вона підвелася і підійшла до дверей. Я сьогодні не поїду в гості. Це була остання спроба. Я залишуся з вами. Мені однаково нікуди не хочеться їхати. В ньому наростала нова хвиля почуттів, але він притлумив її. Я буду у себе в номері, сказала вона. До побачення, до побачення. Ох, як мені. Розділ двадцять другий. У цей надвечірній час у барі готелю Квірінал, було тільки четверо відвідувачів. Елегантна повія італійка, що, сидячи за стойкою, намагалася втягти в розмову бармена, який відповідав їй тільки знудженим Сі сі сі. Сноб єгиптянин, що, видно, хотів був провести вечір з цією дівчиною, але побоювався її. І Дік з колісом клеєм. Дік завжди жваво реагував на те, що відбувалося довкола. Що ж до клея, то він жив ніби в тумані, навіть найяскравіші враження розпливалися в його рано, заскнілому мозку. Тимто перший говорив, а другий тільки слухав, мов людина, яка бездумно тішиться теплим вітерцем. Змучений усім, що сталося за день. Дік зганяв злість на італійцях. Раз у раз він озирався довкола, немов сподівався, що який небудь італієць почує його і обуриться. От і сьогодні сидимо ми із своячкою в Ексельсіорі, п'ємо чай, входять двоє типів, а місць у залі немає. Нас посадили за останній вільний столик. Тоді один із цих типів підходить до нас і каже по моєму, цей стіл був зарезервований для княгині Орсіні. Не знаю, кажу. Ніякої картки на ньому не було, а він знову, по моєму, все таки цей стіл призначався для княгині орсіні. Я йому навіть не відповів. І що ж він? Постояв та й пішов. Дік посовався на своєму стільці. Не люблю я їх. Учора на хвильку залишив розмірі саму перед вітриною магазина. І зразу ж коло неї з'явився якийсь офіцер. Походжає сюди туди і прикладає два пальці до козирка. Не знаю, подумавши трохи, сказав коліс, мені особисто більше подобається тут, ніж у Парижі. Там тільки загавився, а тобі вже обчистили кишені. Коліс розкошував, і йому не хотілося думати про неприємне. Не знаю, повторив він. Мені тут подобається. Дік подумки переглянув картину, що склалась із вражень кількох останніх днів Шлях до контори «Американ Експрес, крізь кондитерські аромати Віа Націоналі, брудний тунель, що веде до сходів на площі Іспанії, а на тій площі піднесення, викликане буянням квітів у кіосках і усвідомленням того, що перед тобою будинок, де помер кіц. Діка завжди цікавили тільки люди. Крім людей, він помічав хіба що погоду, обличчя міст оживали в його пам'яті лише в зв'язку з якимись подіями, що там відбувалися. В Римі розвіялася його мрія про розмірі. Підійшов хлопець розсильний і вручив йому записку. Я нікуди не поїхала, прочитав Дік. Я у себе в номері. Рано вранці ми виїздимо до Ліворно. Дік повернув записку хлопцеві і дав йому на чай. Скажіть міс Хойт, що ви не знайшли мене. Він обернувся до Колліса і запропонував йому податися до Бонбонієрі. Вони оглянули повію за стойкою, приділивши її принадам стільки уваги, скільки вимагала її професія, а вона відповіла їм веселим і зухвалим поглядом. Пройшли через безлюдний вестибюль, Важке драпірування якого зберігало в своїх складках куряву вікторіанської доби. Кивнули, виходячи, нічному портьє, який уклонився з гіркою догідливі Отже ж, господи, зітхнув дік. Це ви про що? Та згадав отого типа. Цей стіл, каже, зарезервований для княгині орсіні. Ви знаєте, що таке римська аристократія? Це бандити. Це вони захопили храми й палаци, коли занепала імперія, і почали грабувати народ. А мені Рим подобається, стояв на своєму коліс. Чому б вам не спробувати щастя на перегонах? Я їх не люблю. Побачили б ви, які жінки приїздять на іподром. Мені тут ніщо не подобається. Я люблю Францію, де кожен вважає себе наполеоном, а тут кожен вважає себе хрестом. О в Бонбонієрі вони спустилися в кабаре, дерев'яні панелі якого виглядали напрочуд нетривкими на тлі холодного каменю стін. Оркестр мляво награвав танго. З десяток пар танцювали на просторій паркетній площадці, дрібочучи і вихиляючись у спосіб, особливо відразливий для американського ока. Тут було забагато офіціантів, а тому бракувало руху, метушні, яку можуть створити навіть двоє-троє по-справжньому зайнятих людей. По своєму пожвавлювала цю сцену тільки написане на всіх обличчях понуре чекання того, що от от щось урветься танець, ніч, ті сили, які тримали все в стані рівноваги. Вразливий гість відразу ж переконувався, що тут він не знайде того, чого шукає. Дік це в усякому разі зрозумів він озирнувся довкола, сподіваючись поглядом зачепитися за що небудь, що бодай на частину дало б поживу, якщо не розумові, то уяві. Не знайшовши нічого, знов обернувся до Колліса. Він уже пробував ділитися думками, які опосідали його з Коллісом, але той виявився на диво забутливим і неуважним співрозмовником. Пробалакавши півгодини з Коллісом, Дік відчув, що й сам втрачає здатність мислити. Вони випили пляшку італійського іскристого вина. Дік зблід і говорив тепер трохи голосніше, ніж звичайно. Він жестом запросив до столика диригента оркестру, негра з Багамських островів, зарозумілого і несимпатичного, а через кілька хвилин вони затіяли сварку. Ви запросили мене сісти з вами, гаразд, і дам вам 50 лір, так чи ні? Ну, дали, дали, дали. Отож дав вам п'ятдесят лір, так? А ви вертаєтеся і вимагаєте, щоб я дав ще більше. Ви мене запросили, так чи ні? Так чи ні? Запросив, але я дав вам п'ятдесят лір. Ну, дали, дали. Розлючений негр підвівся і пішов, а в Діка ще більше зіпсувався настрій. Але тут він помітив, що якась дівчина всміхається до нього з другого кінця залу. І відразу тіні римлян, що оточували його кільцем, зблякли і розступилися. Дівчина була англійка, білява із свіжим рум'янцем на гарненькому суто англійському личку. Вона знову сміхнулася знайомою йому усмішкою, яка, обіцяючи все, водночас говорила, що обіцянка ця нездійсненна. В тому прикупі козир. Або я не розуміюся на картах, сказав Колліс. Дік підвівся і підійшов до дівчини. Дозвольте вас запросити? Літній англієць, що сидів з нею, сказав майже винувато Я вже збираюся йти. Протверезившись від збудження, Дік повів дівчину танцювати. Для нього вона... Коли Дік привів її на місце, англієць знов зустрів його винуватою усмішкою. Повернувшись до свого столика, Дік замовив ще одну пляшку із кристого. Вона нагадує мені якусь кіноактрису, сказав він, от тільки не пригадую кого. Він нетерпляче озирнувся через плече. Чого ж вона не підходить? Ех, мені б у Голівуд, мрійливо промовив Колліс. Батько, звичайно, певен, що я працюватиму в його фірмі. А мені ой як не хочеться двадцять років просидіти в конторі в Атланті. У голосі його вчувався протест проти засилля матеріалістичної цивілізації. Ви створені для більшого? Я зовсім не це мав на увазі. Ні, саме це. Звідки ви знаєте? І взагалі, якщо вам так подобається працювати, чому ви не лікуєте хворих? Вони мало не посварилися, але обидва були вже п'яні, отож забули про причину незлагоди. Коліс зібрався йти. І Дік довго й зворушено тис йому руку. Ви все таки обміркуйте це, напутливо сказав він. Що саме? Самі знаєте що? Йому здавалося, що він дав Коллісові якусь пораду щодо праці в батьковій фірмі, дуже слушну і розумну. Клей розчинився в просторі, Дік допив пляшку і знову пішов танцювати з Англійкою, змушуючи своє неслухняне тіло виконувати сміливі піруети і тверді енергійні па. Та раптом сталося щось цілком несподіване. Він танцював з дівчиною. Потім музика урвалася, і дівчина зникла. Ви не знаєте, де вона? Хто саме? Дівчина, з якою я танцював, була і немає. Напевно, вона десь тут. Ні, ні, туди не можна. Це дамський туалет. Він підійшов до бару. За стойкою сиділи двоє чоловіків. і Він хотів побалакати з ними, але не знав, з чого розпочати. Можна було б розповісти їм про Рим. І про жорстоких насильників, що стали засновниками родин Колонна і Гаетані, але це було б, мабуть, надто навпростець. Статуетки курильників, що прикришали скляну шафку із сигарами, раптом посипалися на підлогу. Всі довкола заметушилися, а в свідомості Діка промайнув здогад, що винен у цьому він. Тимто він повернувся до кабаре. І випив чашку чорної кави. Коліс зник, англійка теж зникла, і хоч не хоч треба було вертатися до готелю і з тяжким серцем лягати спати. Він розрахувався, взяв пальто й капелюх і вийшов. У канавах і вибоїнах бруківки стояли брудні калюжі. З кампанії тягло болотяною затхлістю. в ранковому повітрі туманом завис під зниклих цивілізацій. Четверо таксистів з підпухлими, злодійкуватими очима оточили Діка. Одного з них, що настирливо ліз йому просто в обличчя, він відштовхнув від себе Скільки до готелю квірінал? Сто лір. Шість доларів. Він похитав головою і запропонував тридцять лір удвічі більше, ніж заплатив би вдень. Але всі четверо, як один, знизали плечима і відійшли. Тридцять п'ять лір і чайові, твердо сказав він. Сенто Ліре. Дік перейшов на англійську. За півмилі вистачить сорок лір, більше не дам. Діла не буде. Дік був страшенно втомлений. Він шарпнув дверця та однієї з машин і сів. Готель Квірінал, звелів він шоферові, що вперто стояв за вікном. Годі шкіритися, Везіть мене до Квіріналу. Не повезу. Дік виліз із машини. Перед дверима, Бон Боньєрі, хтось довго сперечався з таксистами, а потім звернувся до Діка з поясненнями. Тим часом один із водіїв знову напосівся на Діка, вигукуючи щось, вимахуючи руками, і той знову відштовхнув його мені. Уся лють, що накипала в Діковій душі протягом останнього тижня, блискавично перейшла в бойовий запал і вилилася у благородний і освячений традиціями його батьківщини спосіб. Він зробив крок уперед і затопив таксистові в обличчя. Зразу ж усі четверо кинулися на нього, лаючись, вимахуючи руками, марно намагаючись схопити його. Дік притиснувся спиною до стіни і, п'яно заточуючись та посміхаючись, бив незграбно навмання. Кулаки його супротивників теж не досягали до нього, і те, що мало бути бійкою, виглядало, як пародія на неї. Тривало це, доки Дік не поскобзнувся і не впав. Він відчув біль, але спромігся підвестись і почав вириватися з кільця рук, що обхопили його. Нараз це кільце розімкнулося. Почувся якийсь новий голос. Вибухла нова суперечка, але Дік не прислухався, він стояв, прихилившись до стіни, захеканий, розлючений, принизливістю становища, в якому опинився. Він бачив, що йому ніхто не співчував, але навіть гадки не мав, що чимось завинив. Ухвалено було піти до поліцейського відділку і там усе з'ясувати. Хтось підняв із землі і подав Дікові його капелюх, хтось досить чемно взяв його під руку, і разом з таксистами, завернувши за ріг, він увійшов до освітленого тьмяною лампочкою, схожого на казарму приміщення, де нудилося кілька карабінерів. За столом сидів їхній капітан. Чоловік, що втрутився в бійку, Почав довго розповідати йому щось по італійському, раз у раз показуючи на Діка, а таксисти перебивали його гнівною лайкою. Капітанові це нарешті набридло. Він почав нетерпляче кивати головою, а потім підніс руку і хор обвинувачів чотири голова гідра зв'якнув ще раз, другий і вмовк. Капітан обернувся до Діка. Ви розмовляєте італійською? спитав він, ні, а французькою? Так, відповів Дік, дивлячись на нього з-під лоба. Так, слухай. їдь до квіріналу. Слухай, ви п'яні. Платіть, скільки заправив шофер, зрозуміли? Дік похитав головою. Ні, я не хочу. Як? Я заплачу сорок лір. Цього вистачить. Капітан підвівся. Слухай. Ви п'яні, ви побили шофера, так і так. Він показав, як б'ють правою і лівою. Дякуйте, що я вас відпускаю. Платіть. Платіть, скільки він сказав, сто лір. Їдь до квіріналу. Діка аж тіпало від обурення. Кинувши на капітана спопиляючий погляд, він засичав Гаразд, я поїду. Він крутнувся до виходу, і тут перед ним виникла вдоволена і хитра фізіономія чоловіка, що привіз його до відділку. Я поїду, загорлав Дік, але спершу я порахуюся з цією гнидою. І, пройшовши повз остовпілих карабінерів, він з розмаху щосили загатив лівим кулаком у всміхнену пику. Чоловік так і гепнувся на підлогу. Дік завмер над ним у зловтішному тріумфі. Потім у душі його зародився перший болісний сумнів, а ще за мить світ потьмарився, важкий удар по голові. Збив його з ніг, і кулаки впереміж із каблуками несамовито замолотили по ньому. Хруснуло перебите перенісся. Очі, мов на гумці, мало не вискочили з орбіт і знову запали на місце. Від удару каблуком тріснуло ребро. Він знепритомнів і отямився, коли його, піднявши за комір, посадовили і скували руки наручниками. Він ще пробував відбиватися. Лейтенант у цивільному, якого він збив, стояв, прикладаючи до підборіддя хусточку і щоразу дивився, чи немає на ній крові. Потім він підійшов до Діка, став над ним і, розмахнувшись, поклав його вивіреним ударом. На доктора Дайвера, що нерухомо лежав на підлозі, хлюпнули відро води. Коли його схопили за руки і кудись потягли, він розплющив одне око. І крізь кривавий туман розрізнив нажахане обличчя одного з таксистів. Їдьте до готелю «Ексельсіор», — прохрипів він. Скажіть, «Міс Уоррен, даю двісті лір. Міс Уоррен, Двісті лір. Розділ двадцять третій Бебі Оррен лежала в ліжку до першої години, читаючи напрочуд безживні римські оповідання Меріона Крофорда. Потім вона підвелася, підійшла до вікна і виглянула на вулицю. Навпроти готелю прогулювалися двоє карабінерів варлекінських капелюхах і пелеринах, які на поворотах заносило то в один, то в другий бік. Мов вітрила на маневрі яхти. Спостерігаючи їх, вона згадала гвардійського офіцера, який так безцеремонно розглядав її сьогодні під час сніданку. То була зухвалість розслявого представника низькорослої нації, якому зріст є запорукою всіх перемог. Якби він підійшов до неї і сказав Ходім зі мною, вона відповіла б а чого ж можна? Принаймні так їй здавалося в цю мить за цих незвичних обставин, що мовби звільняли її від себе самої. Від гвардійця вона поволі повернулася думкою до тих двох за вікном, а від них до Діка. Вона лягла і загасила світло. Близько четвертої її розбудив різкий стукіт у двері. Хто там? Це портьє, мадам. Накинувши кімоно, сонно позіхаючи, вона відчинила двері. Ваш приятель, ім'я Д'Івер, Він у халепі. Напав на поліцейського, його посадили в тюрму. Він послав таксі, щоб сказати вам шофер каже, він обіцяв дати двісті лір. Портє розбажливо почекав, яке враження справлять його слова. Шофер каже, що містер Дівер у великій халепі. Він побився з поліцією, і його дуже покалічили. Зараз я зійду. Бебі вдяглася під тривожний стукіт серця і через десять хвилин вийшла з ліфта в темний вестибюль. Шофер, якого прислав Дік, уже поїхав. Портє зупинив для неї інше таксі і сказав, до якого поліцейського відділка треба їхати. Нічна темрява потроху рідшала і розвіювалася за вікном, і ці переливи світла між ніччю й днем шарпала нерви бебі, все ще напнуті після перерваного сну. Їй здавалося, що вона мчить на перегони із світанком, і коли таксі виїздило на широкі проспекти, вона вела перед. Та як тільки світло починало відставати, нетерплячий вітер підганяв його різкими поривами, і воно знову повільно наздоганяло її. Машина проминула фонтан, що плюскотів над власною розлогою тінню, завернула в завулок такий покручений, що будинком доводилося вигинатися і перехилятись, щоб дотримуватися строю, прогуркотіла по нерівній бруківці і, підскочивши, різко зупинилася перед двома будками вартових, що яскраво вирізнялися на тлі зеленого від сирості муру. І зразу ж... Із фіалкової темряви підворіття долинули зойкі й крики Діка. Чи є тут англійці, Чи є тут американці, Чи є тут англійці, Чи є тут а щоб вас, У, кляті макаронники! Двоє карабінерів схопилися на ноги, коли вона ввійшла, але бебі, не звернувши на них уваги, кинулася до дверей камери. Дік. крикнула вона, що сталося? Вони вибили мені око, почулася з за дверей. Вони наділи мені наручники, а потім покалічили ці мерзотники, ці гади. Бебі круто обернулася і рушила до карабінерів. Що ви з ним зробили? просичала вона так люто, що ті мимоволі позадкували. Не розумію по англійському. Вона почала клясти їх по французькому. Її несамовитий, невідпорний гнів заповнював вартівню, угортав обох карабінерів, і вони тільки нітилися і щулилися, намагаючись викрутитися з його майже на дотик відчутного сповиття. Зробіть щонебудь, чуєте? Зробіть щонебудь. Ми не можемо нічого робити без наказу. Бене бене, гаразд. Знову бебі обшпарила їх потоком люті, а вони вже ладні вибачитися перед нею за своє безсилля, розгублено перезиралися, мовляв, може, й справді сталася якась страшна помилка. Бебі тим часом повернулася до дверей камери, притулилася до неї майже пестливо, немов сподіваючись, що тим додає Дікові впевненості й сили і гукнула Я їду до посольства і скоро повернуся. Потім ще раз кинула на карабінерів спопиляючий погляд і вибігла. Біля американського посольства вона розрахувалася з водієм таксі, який відмовився чекати. Було ще темно, коли вона, збігши сходами, натисла на дзвоник. Тільки після третього дзвінка двері відчинилися. І на порозі постав заспаний швейцар англієць. Покличте кого небудь, будь кого, але негайно. Всі ще сплять, мадам. Ми працюємо з дев'ятої. Вона нетерпляче відмахнулася. Я в невідкладній справі одного чоловіка, американця, жорстоко побили. Він в італійській в'язниці. Всі ще сплять. О дев'ятій годині я не можу чекати так довго. Моєму зятю. Вибили око, а тепер тримають його у в'язниці і не випускають. Я мушу з кимось поговорити, розумієте ви чи ні? Чого ви стоїте і витріщаєтеся на мене, як недотепа? Нічим не можу зарадити, мадам. Ідіть розбудіть кого небудь. Вона схопила його за плечі і щосили трусонула. Це питання життя і смерті. Якщо ви не розбудите когось негайно, я вам не заздрю. Будь ласка, без рук, мадам. Згори. З поза спини швейцара хтось втомлено промовив з виразним новоанглійським акцентом. Що там таке? Швейцар з явним полегшенням озвався Прийшла якась дама, сер, і почала мене торсати. Він відступив на крок, і Бебі зразу ж прорвалася до вестибюля. На горішній площадці, кутаючись зі сну в білий гаптований перський халат, стояв. Незвичайний, на вигляд молодик. Обличчя його, страхітливо, неприродно рожеве, здавалося безживним, незважаючи на яскравий колір, а під носом біліло щось схоже на кляп. Побачивши бебі, він квапливо позадкував у тінь. Що сталося? знову спитав він. Схвильовано розповідаючи, бебі крок за кроком підходила до сходів. Вона вже зрозуміла, що під носом у нього не кляп, а пов'язка на вусах, а обличчя вкрите рожевим кольт кремом. Зрештою, вигляд його був природним продовженням усього цього нічного кошмару. Свою розповідь бебі завершила палким закликом Негайно, негайно їдьмо до в'язниці рятувати Діка. Кепська справа, сказав молодик. А тож, покірливо погодилася вона кепська. Де ж це чувано битися з поліцейськими? В голосі його забриніла нотка особистої образи так чи так до дев'ятої години нічим не можна зарадити. До дев'ятої години. вжахнулася вона, але ж ви самі можете щось зробити, хоч би поїхати зі мною до в'язниці і зажадати, щоб його більше не били. Ми не маємо права на таке втручання для цього існує консульство. Воно починає працювати з дев'ятої. Вимушена незворушність його обличчя ще більше розлютила бебі. Я не можу чекати до дев'ятої. Мого зятя покалічили, він сказав, що йому вибили око. Я мушу його побачити, я мушу показати його лікареві. Не стримуючись більше і знаючи, що плач подіє на нього дужче, ніж слова, вона залилася ревними гнівними слізьми. Ви мусите щось зробити, ваш обов'язок захищати американських громадян, які потрапили в біду. Але молодик цей походив. І Він подивився на бебі поглядом Христа, якому уривається терпець. Зрозумійте, шановна, посольство офіційно представляє уряд Сполучених Штатів перед урядом Італії. Захист громадян не входить у його компетенцію. За винятком випадків, коли надходить спеціальна вказівка державного департаменту. Ваш зять порушив закони цієї держави і був заарештований так само. Як був би заарештований італієць, що порушив наші закони, скажімо, в Нью-Йорку. звільнити його може тільки італійський суд, а якщо вам потрібна юридична порада чи допомога, то звертайтеся до консульства, яке існує, щоб захищати права американських громадян. Консульство відчиняється о дев'ятій. Запевняю вас, якби навіть ішлося про мого рідного брата. Я нічим не міг би зарадити. А ви не можете подзвонити до консульства, урвала його бебі. Ми в консульські справи не втручаємося. О дев'ятій, коли з'явиться консул ви, то дайте мені його домашню адресу. Молодик мить повагався, тоді похитав головою і, взявши в швейцара аркушик з адресами, вручив його бебі. А тепер перепрошую. Вправним маневром він підвів її до дверей. На мить фіолетовий відблиск зорі вихопив із темряви його страхітливу рожеву маску і полотняний мішечок на вусах, і Бебі опинилася на вулиці. Візит до посольства тривав десять хвилин. Площа перед посольством була безлюдна якщо не рахувати діда, який палицею із цвяхом на кінці збирав недокурки. Досить швидко, впіймавши таксі, Бебі поїхала до консульства. Але застала там тільки трьох затурканих прибиральниць, що мили сходи. Вона так і не зуміла втовкмачити їм, що їй потрібна домашня адреса консула. Раптовий новий спалах тривоги погнав її на вулицю. І вона звеліла шоферові їхати до в'язниці. Він не знав дороги, але за допомогою слів весь час прямо праворуч, ліворуч, вона спромоглася таки доїхати до потрібного району, а там відпустила машину і пішла лабіринтом провулків. Усі провулки й будинки однак були схожі між собою. Нарешті якась вуличка вивела її на площу Іспанії. Вона побачила вивіску American Express Company і, прочитавши слово Америкен, зразу ж повеселіла. Одне з вікон світилося. Перебігши площу, вона смикнула ручку скляних дверей, але вони були замкнуті, а годинник у вестибюлі показував сьому. І тут вона згадала про Колліса клея. Вона пам'ятала назву готелю, де він зупинився. Старої віоли з пишним фасадом і червоними плюшевими завісками у вікнах навпроти Ексельсіору. Нічна чергова не виявила бажання допомогти їй. Турбувати містера клея вона не мала права, а пустити до нього міс Уоррен саму відмовлялась. Бебі довго переконувала її, що йдеться зовсім не про амурні справи. Нарешті чергова здалася, Телефонне довідкове бюро дало їм адресу в'язниці, і вдвох вони рушили туди. На той час Діка вже вивели з камери, він безвладно сидів на стільці у вартівні. Карабінери сяк так змили йому кров з обличчя, пройшлися щіткою по костюму і настромили на голову капелюха, так що він трохи затуляв синці. Бебі тремтячим голосом ще з порога сказала йому Містер Клей залишиться з вами, а я їду по консула і по лікаря. Гаразд. Тільки сидіть спокійно, гаразд. Я скоро повернуся. Вона знов поїхала до консульства. Було вже по восьмій, і її впустили до приймальні. Близько дев'ятої приїхав консул, і бебі доведена вже майже до істерики втомою і почуттям власного безсилля розповіла тому все з самого початку консул занепокоївся. Він сказав їй, що нескромна поведінка в чужій країні не доводить до добра, але найбільше його обходило те, що вона не ввійшла до його кабінету, а почекала в приймальні. З розпачем Бебі прочитала в його старечих очах небажання втручатися в цю халепу. Щоб не гаяти часу, вона подзвонила лікареві. Приймальні тим часом утворилася черга. Секретарка викликала відвідувачів на прийом і випускала їх. Через півгодини Бебі вибрала мить, коли хтось виходив, і, відштовхнувши секретарку, прорвалася до кабінету. Це обурливо. Американського громадянина скалічили мало не до смерті. Кинули за грати, а ви й досі навіть пальцем не кивнули, щоб допомогти йому. Хвилиночку, місіс, я не хочу більше чекати. Прошу вас негайно поїхати зі мною до в'язниці і домогтися, щоб його відпустили. Місіс, ми в Америці належимо до вельми впливових кіл, процідила вона крізь зуби. Мене стримує бажання уникнути розголосу, а топ. В усякому разі я подбаю, щоб про вашу бездіяльність. Дізналися десь слід. Якби мій зять був британським підданим, його б давним-давно визволили, але вас більше непокоїть, що подумає поліція, ніж те, заради чого ви тут сидите. Місіс, негайно надягайте капелюха, і їдьмо. Згадка про капелюх зовсім вибила консулові ґрунт з під ніг. Він почав нервово перебирати папери, протирати окуляри. Але якоїсь відмовки так і не придумав. Розгнівана американська. Дік сидів, розслабившись у сонячному промінні, яке щедро лилося крізь вікно в артівні. Коліс і карабінери сиділи поряд, і всі четверо чекали, що ж буде далі. Своїм зрячим оком Дік бачив карабінерів, їхні типові обличчя тосканських селян з короткою верхньою губою, що зовсім не в'язалися з жорстокістю. Жертвою якої він став, він послав одного з них по пляшку пива. Від пива йому полегшало, в голові прояснилося, і нічна пригода прибрала на мить похмуро гумористичної забарви. Колліс вважав, що все заварилося через оту англійку з кабаре. Але Дік був певен, що вона зникла ще до бійки. Колліса й досі непокоїла думка про те, що міс Уорн застала його голим. Дік уже притлумив у собі гнів, і тепер душу йому краяло усвідомлення власної безмежної і непростимої, як найтяжчий злочин без відповідальності. Те, що з ним сталося, було таке жахливе, що подолати його, він міг би тільки витравивши все із своєї свідомості. Але це було нездійсненно, і отже йому не лишалося навіть надії. Надалі він буде зовсім іншою людиною, і тепер, поки думки його плуталися, майбутнє нове я малювалося йому в найпохмуріших фарбах. В усьому цьому була неминучість стихійного лиха. Жоден дорослий арієць не здатний винести корисний урок з такого приниження. Якщо він простив, то це означає, що воно вросло в його життя, що він ототожнює себе з причиною своєї ганьби. А це в даному випадку було неможливе. Коллі заговорив був про те, що за такі речі спуску не дають, але Дік лише похитав головою. Раптом до вартівні, з енергією, якою вистачило б на трьох, вбіг лейтенант, випрасуваний, виглянсуваний, жвавий, і карабінери схопилися на ноги і виструнчилися. Побачивши порожню пляшку з-під пива, він дав доброго прочуха на своїм підлеглим і, досхочу, виговорившись, звелів їм негайно викинуту пляшку з вартівні. Дік глянув на Колліса і засміявся. З'явився віце-консул, заклопотаний своїми численними обов'язками молодий чоловік на прізвище Свонсон, і всі рушили до суду. Дік між Коллісом і Свонсоном попереду, а карабінери позаду. Ранок був сонячний. Місто оповивав легкий серпанок. На площі і під аркадами вирував натовп, і Дік, низько насунувши капелюх на очі, наддав ходи. Коротконогі карабінери почали відставати і нарешті один з них бігцем наздогнав Діка і зажадав, щоб він ішов повільніше. Свонсон, у ролі тлумача, залагодив справу. Що, червонієте через мене? весело запитав Дік. Дякуйте богові, що ці італійці вас не зарізали. Вони можуть, трохи зніяковівши, відповів Свонсон. Цього разу, гадаю, вас відпустять, але італієць за таке відсидів би кілька місяців за ґратами, Будьте певні. А ви сиділи за ґратами? Свонсон усміхнувся. Він мені подобається, мовив Дік Клеєві. Приємний хлопець дає гарні поради на всі випадки життя. Але закладаюся, що він побував за ґратами і просидів, мабуть, не тиждень, і не два. Свонсон усміхнувся. Я просто хочу попередити будьте з ними обережні. Ви не уявляєте собі, що це за люди. О, то-хто, я вже знаю, вибухнув Дік. Найпослідущі мерзотники. Він обернувся до карабінерів. Зрозуміли? Тут я вас залишу, квапливо сказав Свонсон. Ми так домовилися, Вони війшли на подвір'я, з чотирьох боків якого сходи вели до судових залів. На подвір'ї купчилися люди, і коли вони переходили його, натовп раптом загомонів, услід їм гнівно закричали, засвистіли, затюкали. Дік здивовано обернувся і побачив обличчя повні ненависті і презирства. Чого це вони? приголомшено спитав він. Один з карабінерів щось сказав групі чоловіків, і гомін вщух. Вони ввійшли до зали. Юрист консульства, підтоптаний італієць, довго втовкмачував щось судді, а Дік і Коліс мовчки стояли осторонь. Якийсь чоловік, що дивився крізь шибку на подвір'я, пояснив їм по англійському причину дивної поведінки натовпу. Того ранку мали судити одного чоловіка з фраскаті. Який зґвалтував і вбив п'ятирічну дівчинку, і коли з'явився Дік, натовп вирішив, що це і є той злочинець. Через кілька хвилин юрист сказав Дікові, що він вільний. Суддя вважає, що його вже достатньо покарано. Достатньо покарано. вигукнув Дік. «Завіщо?» Ходім, сказав коліс. Тут ви однаково нічого не доможетесь. Ні, а в чому ж таки моя провина? Що я побився з кількома таксистами. В акті сказано, що ви підійшли до поліцейського агента, нібито щоб попрощатися, а натомість ударили його. Це брехня. Я його попередив, що битиму, і звідки мені було знати, що це поліцейський агент? Ідіть уже з богом, порадив юрист. Ходім, коліс узяв його під руку, і вони зійшли зі сходів. Я хочу виголосити промову. вигукнув Дік. Я хочу розповісти цим людям, як я зґвалтував п'ятирічну дівчинку. Може, я й справді? Ходім, ходім, на вулиці чекало таксі, в якому сиділи бебі з лікарем. Дік уникав дивитися бебі в очі, а лікар йому не сподобався. Його осудливий погляд і суровий тон свідчили що він належить до найнеприємнішого типу в Європі типу латинянина мораліста. Дік виклав їм свою версію того, що сталося, але співчуття ні в кого не зустрів. У його номері квіріналі. Лікар змив йому з обличчя брудний піт і розмазану кров, зробив те, що слід з його перебитим носом, ребрами, пальцями, припік йодом. Садна та подряпини і забинтував око. Дік попросив дрібку морфію, бо знав, що не засне від збудження, яке й досі не залишало його. Морфій подіяв, і, коли він заснув, Коліс і лікар пішли. А Бебі лишилося чекати доглядальницю, викликану